9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Двох військових поранено минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 16 разів порушували режим тиші. Із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував позиції об'єднаних сил уздовж всієї лінії фронту на Донецькому напрямку. На Маріупольському напрямку біля Водяного найманці застосували заборонені мінськими угодами калібри. За даними розвідки, 8 окупантів знищено, 3 поранено. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Армійські опорники під Авдіївкою, поблизу Промка, прямо так звана Ясиноватська дорожня розв'язка. Там же укріплення бойовиків. Періодично лунають постріли. Це наші позиції прострілюють з протитанкової рушниці. Зброя стара, але може наробити лиха. Зараз здалеку розстояння ПТРД стріляють. 14,5 калібр. Зажигательним. Буквально пацанам подпалили рядышком. Зараз на цій ділянці фронту триває класична позиційна війна, тобто ніхто ні до кого в гості не ходить, а використовує лише тактику періодичних обстрілів. Переважно вночі, коли спостерігачі ОБСЄ не працюють. Ішли вечірні там бої, так і йдуть. В принципі, такого ж зараз на нашому направлінні противник не приміняє тяжелу артилерію чи міномети. Ну, так, стрілкові, крупнокаліберні пулемети, РПГ і АГС працюють. Ну, в принципі, такого сверхъестественного нічого не відбувається. Вояки розповідають, періодично противник вдається до провокацій, від яких страждають переважно мирні жителі. Тож військові, коли немає прямої загрози життю, зайвий раз не стріляють. Вони роблять пару вистрілів, чекають, поки ми в відповідь стрільнемо. Буває таке, що провокація, якщо повестись на неї, стрільнеш туди, вони просто розвернуть пулемети по мирному населенню, дадуть пару залпів, а обвиняють в цьому нас. Тому ми на провокації якби не ведемося. Також військові розповіли, нещодавно чули стрілянину на позиціях у самих бойовиків. Ми слышали русский рок і перестрілку між собою. Ну, жесткач був, звісно, гранатомети, крупнокаліберні стріляли. Я не знаю, що вони не поділили. Ми якби шуточно думали кого-то підтримати, якусь із сторон, ну мовчали, тільки наблюдали і слухали. Вояки кажуть, що таке відбувається періодично, десь раз на місяць. Можливо, це пов'язано із отриманням зарплатні бойовиками. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко напередодні скликав позачергову прес-конференцію. Питання журналістів стосувалися найгостріших тем – надання Томосу, визволення полонених моряків, воєнний стан та вибори. Зустріч із медійниками тривала понад 2 години. Детальніше у сюжеті. Розпочав Петро Порошенко з промови про суботній об'єднавчий собор. Глава держави подякував усім, хто підтримав ідею створення помісної церкви. Та зазначив, що зовсім скоро Україна отримає Томос. Вперше, я наголошую, вперше постає церква, освячена Вселенським престолом. І в ніч проти неділі, буквально за кілька годин після завершення собору, нову церкву своїм спеціальним комюніке визнав Вселенський патріархат. Томос, щойно мені це його всесвятість підтвердив, урочисто вручатимуть на наш святвечір. У своїх запитаннях до президента журналісти згадали і про кремлівських полонених, зокрема Сущенка, Сенцова, Кольченка та інших. За словами Порошенка, Росія пояснює свої дії тим, що не хоче давати політичні преференції нинішній українській владі. Що ж до полонених моряків, президент зазначив, що в Україні є всі докази вини російських армійців. Те, що вже рік ми не можемо звільнити жодного українського заручника з окупованих територій, що ми не можемо звільнити жодного політв'язня з в'язниць Росії, жодного з території незаконно анексованого Криму, полягає не в тому, що президент Російської Федерації спілкується чи не спілкується з Порошенком. Він полягає в тому, що він не бажає їх звільняти.
Воєнний стан в Україні по закінченню 30-денного терміну не продовжать за умови, якщо Росія не розпочне повномасштабного наступу, наголосив президент. І додав, жодні конституційні права українців на цей період не обмежено. Воєнний стан не буде перешкоджати проведення виборів. І якщо не відбудеться початок широкомасштабної агресії, вторгнення військ Збройних сил Російської Федерації на територію України за межами лінії зіткнення адміністративного кордону Криму, військовий стан продовжений не буде і почнеться відповідно до постанови, проголосованої в Верховній Раді, підготовка до виборів президента 31 березня. Також під час прес-конференції прозвучали запитання про вбивць Катерини Гандзюк, чи покарають їх. Порошенко наголосив, що виконавці знайдені, доказову базу зібрано. Тож тепер справа за судовими засіданнями. Юлія Касян, Лариса Зубенко, новини, телеканал Інтер. Сьогодні на Генасамблеї ООН розглянуть проект резолюції щодо мілітаризації Росією Чорного та Азовського морів. Його раніше внесла Україна, повідомив президент Петро Порошенко. За словами глави держави, уже 41 країна погодилася бути співавтором цієї резолюції. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили два українські катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже три тижні перебувають у російському полоні. Стали відомі подробиці аварії винищувача Су-27, яка трапилася в суботу на Житомирщині. Як повідомили у штабі військово-повітряних сил, причин катастрофи досі не встановили. Втім, зазначають, під час польоту були складні погодні умови. Сам борт був 87-го року випуску. У 2016-му капітально відремонтували його двигуни. На цьому винищувачі провели понад 800 вильотів. Пілот Олександр Фоменко внаслідок катастрофи загинув. На Рівненщині офіцерів підрозділів територіальної оборони почали навчати за програмою підготовки британських військових. Орієнтування на місцевості, тактична медицина та ведення оборони в складних ситуаціях, викладають українським бійцям британські інструктори місії «Орбітал». За тренуваннями на Рівненському полігоні стежила наша знімальна група. Як показала практика, завжди працюємо в парі, обов'язково. Наводчик, корректировщик, прикриття в основному тот личний состав, який знаходиться на позиціях. Так армійські інструктори знайомлять офіцерів тероборони зі зброєю, яку гартували на сході країни. Снайперська гвинтівка зазнала трансформації. Її доукомплектували глушником. Тепер, кажуть вояки, ворог не зможе виявити нашого снайпера за пострілом. Звука вистріла не слышно, вони слышать тільки прильот кулі. А пуля, когда 14,5 пуля пролетает возле вас, такое ощущение, что он прямо над ухом стреляет, стоит. На Рівненському полігоні зібрали понад 1,5 сотні офіцерів із загонів тероборони з усіх областей Західного регіону України. Усі мають бойовий досвід. 2004 рік – це Республіка Ірак, і 2014-2015 рік виконував завдання в складі підрозділів в зоні АТО. Навчатися досвідчені військові не проти, кажуть. Ворог часто змінює тактику та брязкає зброєю біля північного кордону України. Є протяжний кордон понад 400 кілометрів з Республікою Білорусь. Ми знаємо, що неодноразово Росія проводить там військові навчання, тому ніхто не виключає таку ймовірність, що спробують розпочати агресію і на нашому напрямку. Ми повинні бути готові. Щоб бути готовими, офіцери тероборони проходять вишкіл. Цього разу вперше за британською системою підготовки «Орбітал». Підготовка, яку ми проводимо, наразі включає медичну підготовку, орієнтування на місцевості та оборону в різних тактичних ситуаціях. Навчитися влучно стріляти – один з етапів індивідуальної підготовки особового складу. Цьому вже навчають українські інструктори. Вони пройшли двомісячні курси у королівських піхотинців та отримали сертифікати. Якщо ми не будемо цьому притримуватися, ми один одному в подальшому не зрозуміємо воювання, як потрібно, і один одного не поймемо. Інтерактивний лазерний тир. Тут заняття з бойової підготовки проводять без використання боєприпасів. В стволах зброї знаходиться лазерна указка.
за допомогою якої особовий склад вчиться стріляти ПМ, АК-74, СВД, РПГ. Мета цих зборів полягає в тому, що у разі введення воєнного стану вони були спроможні провести заходи від мобілізування до виконання завдань за призначенням. Навчання на полігоні триватимуть до 19 грудня. Після вишколу офіцери повернуться до своїх підрозділів і навчатимуть уже резервістів та військовозобов'язаних за стандартами НАТО. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У барі японського міста Саппоро прогримів вибух. Щонайменше 40 людей поранені. Один постраждалий у критичному стані. Будівля ресторану зруйнована вщент. Вогнеборці намагаються локалізувати пожежу. Поліція оточила місце події. Жителів сусідніх будинків застерігають про ймовірність повторного вибуху. Причини інциденту наразі невідомі. У Сполучених Штатах взялися перевіряти організацію, якими впродовж останніх 10 років керував Дональд Трамп. За даними «Вашингтон-Пост», прокурорів цікавлять ухилення від податків та отримання фінансування від іноземних держав. Перевірки стосуються розслідування щодо втручання Росії в американські вибори та, зокрема, зв'язків Трампа з Кремлем. У Бельгії урядова криза гучні протести через міграційний пакт ООН. На марш проти Маракешу, де в понеділок була підписана угода, напередодні вийшли понад 5 тисяч бельгійців. Не минулося без сутичок з поліцією. Олена Абрамович, докладніше. Бельгійський прем'єр Шарльз Мішель боровся за міграційний пакт ООН до останнього. Аби підписати документ, навіть ризикнув розпадом коаліції, адже найбільша партія, ультраправі, виступила проти пакту. Через незгоду з цього питання двоє міністрів внутрішніх справ та міграції залишили свої посади. Проте Шарльз Мішель заявив, буде працювати з урядом меншості і таки довів справу до кінця, підписав міграційний пакт. Такий стан справ не сподобався не лише ультраправим політикам, але й громадянам. Близько 5,5 тисяч прихильників фламандської націоналістичної партії пройшли маршем від середмістя Брюсселя до євроінституцій. Вигукували гасла на кшталт «Наш народ передусім», «Брюссельські ліві пацюки» та «Ні джихаду в нашій країні». Вимагали відкликати угоду та відправити прем'єра у відставку. Ходу спробувала заборонити влада міста, бо у соцмережах в певних групах лунали заклики розігнати поселення мігрантів в одному з парків Брюсселя та побити учасників контрмаршу, що планувався у цей день, від правозахисників, які стоять на боці мігрантів. Проте організатори оскаржили заборону і отримали дозвіл від Державної ради міста на демонстрацію на площі поряд з Єврокомісією. В результаті саме Єврокомісія і стала об'єктом штурму. Та тривав він недовго. Бельгійська поліція з протестувальниками не церемонилася. Гумові кийки, сльозогінний газ та водомети. Менш ніж за годину площу зачистили. Проте для бельгійського прем'єра Шарльза Мішеля проблеми не закінчились. Йому доведеться ще подумати, як заспокоїти народ і змусити уряд працювати. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Антиурядові протести охопили не лише Брюссель, а й інші європейські столиці. Люди не згодні з політикою влади, а в деяких містах вимагають відставки лідерів держав. Чим невдоволені? Дізнаємося від Віталія Кушмарук. Тисячі людей протестували у сербському Белграді. Попри сніг і холод, жителі вийшли висловити незадоволення роботою уряду та президента Олександра Вучича. Дехто з них одягнув символічні жовті жилети. Мітингувальники пройшли маршем центром міста, а потім зупинилися перед резиденцією Вучича і закликали його піти у відставку. Противники Вучича звинувачують президента у залякуваннях та обмеженні свободи слова і демократії в країні. Люди також обурені нещодавнім нападом на лідера опозиції Борко Стефановича. Вони вважають, що до його побиття причетна керівна партія. Антиурядові протести поновились і в Будапешті. Люди не згодні з політикою уряду Віктора Орбана. Угорці вийшли до парламенту через новий закон про працю. Він збільшує кількість понаднормових годин з 250 до 400. За це профспілки назвали документ «законом про рабство». Деякі з протестувальників кидали в поліцейських димові шашки та пляшки. У відповідь правоохоронці застосували сльозогінний газ. Демонстрації почалися ще 12 грудня. Від початку протестів поліцейські затримали понад півсотні людей.
Незгодні з владою й австрійці. На ходу проти міграційної та соціальної політики уряду у Відні вийшли 17 тисяч людей. За даними організаторів мітингу, протестувальників було ще більше – 50 тисяч. Громадяни незадоволені забороною носити хустки у дитячих садках і школах та скороченням допомоги багатодітним сім'ям. Окрім того, люди вважають несправедливими поправки до трудового законодавства, яке дозволяє роботодавцю збільшувати робочий день до 12 годин. Віталія Кушмурук, телеканал «Інтер». Мобільний додаток, який конвертує непотріб на гроші, вже рік як успішно працює в Бразилії. Ще нещодавно тамтешні сміттєві полігони були завалені тоннами відходів. Та з появою спеціальної програми екологічні показники покращуються. За яким принципом працює новий додаток, дивимося далі. Щодня Бразилія генерує 200 тисяч тонн відходів. І більшість із них опиняється на сміттєзвалищах. Вони забруднюють усе – землю, повітря та воду. Ба більше, матеріали, які могли б піти на переробку та принести 2,5 мільярда річного прибутку, опиняються просто під землею. Та останнім часом ситуація в країні поліпшилася. З появою спеціального мобільного додатку, який перетворив збирання сміття на повноцінний бізнес, відходів на звалищах поменшало. Принцип роботи простий. Програма пов'язує охочих позбутися мотлоху з тими, хто може його купити та переробити. Посередники у цьому ланцюгу – збирачі сміття. Вони отримують за це гроші. У нашому додатку зареєстровані колектори зі 191 бразильського міста. Їх уже понад 1000. Щодня вони отримують нові замовлення на вивезення сміття та доправляють його компаніям, які спеціалізуються на переробленні відходів. Будь-хто може зареєструватися у додатку. В особистих даних колектор вказує регіон, у якому працює, та типи відходів, які збирає. Приміром, старі меблі, пластик, скло, папір тощо. Ну і, звісно, залишає свої контакти. За цими категоріями його знаходять люди, які не проти позбутися всього цього непотребу. До появи цієї програми мені дуже рідко телефонували, щоб забрати вторсировину чи сміття. Але коли вона з'явилася, замовлення просто посипалися. Колектори забирають сміття на спеціальних візочках та доставляють його на фабрики. У середньому за кілограм пластику отримують 5 американських центів, за кілограм паперу або скла – 1 цент. Та й на тлі зростання рівня бідності в Бразилії, додаток, який буквально обмінює сміття на гроші, є надзвичайно актуальним, вважають його розробники. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Спортсмени з усього світу позмагалися у незвичній зимовій естафеті в австрійському місті Майерхофен. Конкурувати їм довелося одразу в 4 дисциплінах. Розпочинали забіг підйомом у гору на лижах. Далі вже з гірської вершини спускалися на пароплані. Після приземлення знову підкоряли гори, але вже на велосипедах. А до фінішної прямої прибули знову на лижах. Український плавець Михайло Романчук виборов золото на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді в Китаї. Перемогу здобув у фінальному запливі на 1,5 кілометра. Дистанцію спортсмен подолав трохи більше як за 14 хвилин. Це перша медаль збірної України на чемпіонаті світу з плавання. Таким видався ранок понеділка. О 12:00 зустрічайте в цій студії Олександра Васильченка. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня. We'll be right back.